Похвалений Ісус Христос! Брати і сестри, сьогодні ми з вами вже дожили до урочистості Христа Володара Сусвіту. Ось ця урочистість, яка кожен год узгадує, усім нам повинна згадати, що одним справжнім володаром на землі з'являється Христос. Щоб потім не казати, кожен з нас має таку спокусу бути володаром, володарить, керувати, командувати, найліпше ведами і так далі. Ну і тут просто повинні опритомитися яким чином зрозуміти, що да, він король. Сьогодні Євангеліє поводле Яна, оповідає нам про цю розмову, досить довгу розмову, яка була так само предметом зацікавленості і многих письменників, мастаків, Пілат і Єсус. Пілат, зовсім, як бачимо, недурний чоловік. Пілат, який вміє розуміти те, що каже Єсус, і задає істотне питання, хоч би, що таке правда. Але ось дадений уривок цього діалогу каже нам про одне питання, яке вельми непокоїть Пілата. Чи ти король? Пілат – чоловік влади. Його справді вельми цікавить і той чоловік, який стоїть перед ним король, чи він має реальну владу. Христос ніби хоче супокоїти його, каже, що супокойся, я король не з цього світу. Бачиш, слуги мої не воюють за мене, як би з цього світу воювали б, моє володарство з іншого світу. Почувши, це Пілат каже, так ти король. Якби не супокоює його цей відказ. Брати і сестри, і Христос тоді каже, що він король, народився, прийшов на цей світ і каже про свою місію, що він хоче дати свідчення правді. Немилейшее, можна довго думати над цим фрагментом і висновувати самі різні думки. Але гляньте, це цікавий сказ, який каже Христос Пілату. «Володарство моє не з цього світу. Коли б володарство моєго з цього світу було, то слуги мої б заступилися за мене, щоб я не був видадений юдеям». Гляньте, Христос якби хоче оправдати, як ми б сказали, несмілих слугу, які розбіглись у саді Олівному. Якби хоче оправдати ось тих слугів, які ми могли осудити. То ось так легко Христа взяли. Да, був Петр, який отсек вуха, але Христос сам сказав, сховай свій меч. Це означає, що Христос не хоче, щоб його слуги змагалися за його мечом, силою. Це означає, що Христос не тільки якби заступається за своїх учнів, які не з'їм у цю хвилину, але ось каже, що він не хоче, виразно. Тоді, коли каже у саді Олівному, Петр, сховай свій меч, і тут, коли каже, що моє володарство не з цього світу, і тому слуги мої не змагаються силою, щоб оборонити мене. А потім каже, яке воно володарство? Володарство правди. Ніщо тут не сходиться. Бо коли ми змагаємося за правду, то готові достати меч. І тоді нам здається, обороняючи правду Бога, ми можемо робити все, що завгодно, бо ми за правду. Скільки ж ми покрутили людей за ту правду? Скільки крові пролилося на світі за правду, за ту, яку визнають люди. А ось Христос ось міновито так і каже. Да, він владар, він прийшов дати свідчення правді, але не хоче, щоб його учні доставали меч. І не хоче, щоб вони билися за правду. Це його не владарство. Дивне, тихе владарство, у яким владар переграє і тим самим виграє. Владарство, яким владар стоїть слабий і тим самим моцний. Владарство, у яким правда, а правда – це Христос, стоїть у царевому вінку, укоржоване і потім воскресає. Яке ж у нас зовсім інше враження про правду, і як же по-іншому ми хотіли б уявити змагання за правду. Коли є правда, коли ми віримо, що це правда, то треба битися, відстоювати, пускати у ход кулаки, бо я ж за правду. І тому може ця неділя, особливо суд Пілата, бо Єсус потім не буде відказувати йому після того, як Пілат запитається його, що таке правда. Відказу не треба, слова не треба, бо правда перед ним стоїть. Правда – це не слово. Правда – це особа. І це особа Ісус Христос. Тому він нічого йому не каже. Навіщо казати, ось я правда. Він сам по собі сказав, я правда життя. І ось ця правда, яка стоїть у пурпуровому плащі, правда, яка буде убічувана, укоржована, правда, яка потім воскресне. Зовсім не треба лишити себе слугом вірним,
калі ў маіх руках меч, я б'юся направа-налева за праўду. Гэта добра абараняць праўду, але задаём сабе пытанне, ці Христос это хоча. Можна біцца за праўду тую, іншую, але ці Бог сёння ў нас это просіць? А можа просіць менавіта чагосьці іншага? Да, часам трэба адстойваць, але часам трэба згадзіцца так, як Христос, пастаяць у цярновым вянку і быць асмешаным, абпляваным, абмоўленым, укрыжаваным. Гэта не важна. Калі гэта праўда, яна ў вас крэсне. На 3-й дзень, на 5-й, на 10-й яна ў вас крэсне. Дык вось праўда перад ім стаяла. І таму Христос не адказаў ні слова Пілату. Калі Пілат запытаўся, што такое праўда, ён проста глядзеў яму ў вочы. І слов было не патрэбна, бо праўда перад ім стаяла. Ягонае валадарства не з гэтага свету. Каб было б з гэтага свету, то слугі б ягоныя змагаліся за яго. Чаму мы змагаемся за праўду? Чаму мы б'ёмся і змагаемся за Хрыста? Бо яшчэ вельмі з гэтага свету. Праўда ягоная іншая. Няхай Бог нам дасць адвагі. Не толькі змагацца за праўду, а быць праўдай, як быў Христос, па сваёй істоце, як чалавек, як Бог. Калі праўда будзе ў нас, то слов тады не будзе патрэбна. Усяго найлепшага, добрага перажывання свята Христа Валадара, добрага перажыўшы это свята, мы сапраўды зразумелі, што такое змаганне, што такое праўда, што такое вось змагацца, што такое уступіць, ну а самае галоўнае, каб дазволілі яму валадарыць, а не бралі ягоны жэзл у свае рукі і не стараліся за яго валадарыць на гэтым свеце, нават калі перакананыя, што праўда ў нашай руцэ альбо ў кішэні, як лічаць некаторыя. Добрай вам нядзелі. Пахвалены Ісус Христос.